Знайомтесь, це Яна. Вона працює в компанії, що займається резервуванням готелів. Вона жонглює Тайванем, Римом та Москвою. Але подорожує вона в основному подумки. Вона сміється, коли каже про це, тому що обожнює свою роботу. Вона завжди підтягнута та енергійна, адже використовує для цього всі можливі засоби. І основний з них – не менш як 6 тисяч кроків щодня. А це всього 45 хвилин пішки. Залиште своє авто у гаражі або вийдіть з автобусу на одну зупинку раніше. Якщо вам на третій поверх, йдіть сходами. Вони корисніші для вашої фігури, ніж ліфт. А ввечері зайдіть у мобільний додаток «Жити краще», що підкаже зроблену вами кількість кроків та дасть кілька корисних порад. Ходити пішки – це найпростіший шлях вести більш рухливий спосіб життя.